На потягах, на автобусах, а що на автівках. Як тільки не вибиралися українці із міст, де тривають обстріли. Чимало людей оселилося в Ужгороді, відтак у місті відчутно транспортне навантаження. Затори на дорогах не єдина проблема. Чимало жителів паркуються із порушенням правил дорожнього руху. Залишають машини в центрі міста, на найбільш завантажених вулицях, біля адмінбудівель або ж у недозволених для паркування місцях. Багато людей у зв'язку з цими подіями виїжджають зі своїх домів, приїжджають до нас в Ужгород. Машин стало набагато більше, тому було прийнято рішення на працівників всі управління муніципальної варти залучені зараз на мобілізаційній роботі. Але було прийнято рішення, щоб попередити водіїв, що все-таки ми місто толерантне, ми приймаємо всіх, але треба поважати, водії мають поважати пішоходів. Тому було прийнято рішення зробити такі об'яви, щоб водії розуміли, що вони порушують, і в майбутньому, що ми почнемо їх все-таки вже притягувати, тому що ми не можемо так дивитися, коли пішоходи не можуть, наприклад, пройти по пішохідному переходу. Працівники муніципальної варти вже кілька днів інспектують місто саме на предмет порушення правил паркування. Наразі не штрафують, але залишають на лобовому склі машини попередження. По-людськи вирішили так поступити, щоб тільки попереджати, а там вже далі будемо дивитися. Якщо буде далі так продовжуватися, будемо починати штрафувати. Працівники роздавали попередження, вели профілактичну бесіду з водіями. Всі толерантно розуміють, хто з ким проводилась бесіда. У подальшому злісних порушників чекають штрафи від 340 до 680 гривень. Але тих водіїв, що дозволили собі випити за кермом, карають по всій суворості. Рада оборони Закарпатської області прийняла рішення про вилучення автомобілів у таких водіїв. Рішення прийняли ще 7 березня. І співробітники поліції Закарпаття вже викрили чимало порушників. Від часу дії розпорядження вже таких автівок спільно із військовими комісарами області вилучено 3. Зараз вони знаходяться на спеціальних майданчиках і будуть там до того часу, поки не поїдуть на потреби оборони Збройних сил України. Нагадуємо, що зараз відповідальність за нетверезе керування – це не тільки адміністративна відповідальність, але й вилучення транспортних засобів на потреби держави. Слава Україні! Тож правоохоронці вкотре звертаються до всіх жителів Закарпаття з проханням дотримуватись правил дорожнього руху. Перш за все, задля власної безпеки та уникнення суворих покарань.